Єдина ефективна міра у часи війни чи спосіб політичної розправи? Хто стоїть за законом про деолігархізацію? І чи у цьому випадку ціль виправдовує методи? Чому РНБО відкриває каральну скриню Пандори? Ось уже кілька місяців поспіль. Хто цього разу потрапить у немилість влади? Чому не вдається білоруський Майдан? Чи довго ще білоруси терпітимуть тероризм від Лукашенка? Чим загрожує диктатору конфлікт із політв'язнями? Та чи за міжнародними санкціями будуть реальні дії інших країн? Усе найважливіше у четвер, 3 червня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.